Наймолодшому Леву, який оселився у реабілітаційному центрі у Васильівці, у березні виповниться 6 років. Інші 5 старші, їм до 15 років. Всі вони самці. На день такі хижаки потребують по 6-7 кілограмів м'яса. Їхній власник Олексій Пінко каже, що всі вони народилися у неволі в українських зоопарках – у Миколаєві, Білогірську, Ялті, Харкові тощо. Придбав чоловік левів, коли їм було по 2-3 місяці. Дресурою займається із 2004 року. З моменту народження лева, коли вони до мене потрапляли, до виходу в манеж, проходить 2-2,5 роки. Ми працювали в стаціонарних цирках, я завжди з ними. Ми давно підтримуємо зв'язок з Олександром Полишенком. Він запропонував свою допомогу, і я погодився. Я тварин кидати не збираюся, буду з ними. Для них є невеликий стрес, бо навколо багато нових тварин. Рік тому у мене було 11 левів, я їх вже роздав по зоопарках, де прийняли. Але зараз зоопарки переповнені. Зараз реально з цією забороною не зрозуміло, куди дівати тварин. Про це має хвилюватися, виходить, дресирувальник. Я не можу сказати, що позитивно ставлюся до такої реформи. Мають бути покращення умов життя тварин. А ось не так кардинально одразу. Як на мене, знищують просто цирки, а дресирувальникам не дають працювати. Востаннє на цирковій арені хижаки виступили у Дніпрі, після чого вирушили до нової домівки у Васильівці. Олексій Пінко каже, що робити щось складне тварин не змушував. Згадує, що найбільш видовищними трюками були танго і номер на довіру, коли засовував свою голову у пащу лева. Нині левів розмістять у теплому приміщенні, а згодом збудують для них окремий павільйон, зазначив власник реабілітаційного центру Олександр Пилишенко. Окрім нових мешканців, у центрі вже живе 15 левів. Жоден директор цирку в Україні зараз вже не погоджується брати таких тварин в циркові вистави. Тому ці тварини лишилися безробітні і без засобів для існування. Тому ми зараз приймаємо тварин з цирків і розміщаємо в нас в центрі. Зараз до нас приїхали леви, всі різного віку, здебільшого старенькі. Тому через вік до інших країн їх транспортувати не можна. Леви всі в хорошому стані і дуже добродушні. Нині вирішено питання, нам додадуть території, тому як тільки покращиться погода, для них збудуємо великий павільйон на декілька сотень квадратних метрів з усією потрібною інфраструктурою. Ми виділяємо землю для цього, тобто в нас є повне порозуміння. Олександр Полишенко зазначив, що забезпечить роботою та житлом дресирувальника Олексія Пінка. Наразі думає над створенням просвітницького проєкту для нього. Людина, яка вклала туди всю свою душу і багато років спілкувалася з ними, зможе бути провідником між левами і відвідувачами, розповісти про їхню поведінку, нюанси психології, спілкуватися з ними в вольєрах і показувати іншим суть добродушності левів. Чоловік також каже, що зараз на законодавчому рівні не врегульована передача циркових тварин до реабілітаційних центрів. Треба було спочатку передбачити і створити реабілітаційні центри, а потім забороняти виступи таких тварин в цирках. На сьогодні ми отримуємо те, що роботи в них немає, засобів для існування також, і держава не готова надати реабілітаційні центри, де отримуватимуться десятки таких тварин. На думку запорізької зоозахисниці Олесі Кулик, циркових тварин треба передавати до реабілітаційних центрів і не лише вітчизняних. Ми виступаємо просто за те, щоб тварин не використовували для своїх якихось цілей, і тому нам дуже важливо, щоб їх не було у використанні не тільки у цирках. Тварина для задоволення свого не буде їздити на велосипеді або не буде пригати у вогняне кільце. Ми не знаємо, наскільки здорові ці тварини, наскільки вони переносять стресово ці переїзди і це знущання, це дресирування. Якщо ми маємо на увазі якихось таких тварин, типу левів, то їх потрібно передавати у реабілітаційні центри, наприклад, в Африку, там, де є хоча б погодні умови, які можна використовувати для цих тварин, так, щоб їм було зручно. А багатьох тварин, в принципі, в Україні буде де розмістити, і, звичайно, потрібно більше реабілітаційних центрів.
Нагадаємо, у грудні 2018 року Кабінет міністрів України підтримав законопроект, який забороняв використання тварин у цирках та визначав перехідний період для забезпечення їхнього належного утримання. Ввести пряму заборону на використання диких тварин запропоновано із 2023 року. У жовтні 2019 року у Верховній Раді зареєстровано законопроєкт щодо вдосконалення законодавства у сфері поводження із тваринами. Упродовж 2020 року державні цирки України мають припинити використання їх у своїх виставах. Про це повідомив міністр культури, молоді та спорту України Володимир Бородянський. За його словами, усіх тварин передадуть реабілітаційним центрам. Окрім цього, у Міністерстві енергетики та захисту довкілля запропонували передати їх також і до заповідників, зоопарків та притулків. Маргарита Галіч, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.